Ззовні звичайний металевий контейнер, а всередині – лазня. Будиночок розділений на дві кімнати. Проходьте, будь ласка, обережно. У першій кімнатці – роздягальня. Виключателі різні. Всі мережі зроблені ззовні. З якою метою? Це спеціально так зроблено, тому що утеплений будиночок пінополіуретаном. Якщо щось, не дай Бог, ламається, мають можливість оперативно все зразу замінити. У другій, власне, сам санітарно-пральний комплекс. Тут розміщені 3 пральні машини та 5 душових кабінок. Хлопці можуть прийняти душ якраз в одна партія, грубо кажучи, 5 чоловік. Витяжки, 2 бойлери по 200 літрів кожний. Такий будиночок може підключатися як до магістрального водопроводу, так і працювати автономно. Там вход з іншої сторони, він через пожежний шланг підсоєдняється, можна від цистерни, якщо десь в полі, або можна перемкнути, перекрити кілька кранів і зробити через центральну систему, якщо є тиск. Тобто насос потрібен, щоб наганяти тиск в бойлери і давати тиск на цей. Виготовляти банні контейнери взялося релоковане підприємство. До війни у Харкові спеціалізувалися на виробництві металевих конструкцій. На новому місці допоміг облаштуватися замовник, з яким співпрацювали ще до війни. Але перевезти усе обладнання сюди не вдалося. Було бомбардування, тобто завод бетонний, який там 300 метрів від нас, повністю знищений. В нас прилетіло осколком в угол будиночку, території, де ми знаходилися в цех. Тобто там трохи кришу в мене попало. Ну і плюс вивозити. У мене основна задача, щоб хлопці були в безпеці. Ми кількома машинами вивезли все, що змогли, а все, що залишилося, воно не варте життя людей, які там будуть це робити. Щодо комплектування банного будиночку, консультувалися з військовими, які їх і замовили. На мою думку, бажано ще поставити сушку, тому що пральна машина – це дуже добре, але висушити одяг потрібно миттєво. Немає часу військових для того, щоб сушити. Приємно те, що всі комплектуючі придбані в підприємстві Рівненщини. Наразі підприємство готує до здачі перші 2 санітарно-пральні комплекси. На черзі ще 3 такі мобільні лазні. З Рівного, з Вірою у ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».